Черговий історичний виклик для православного світу. Константинопольський патріархат призначив у Київ двох екзархів в українській православній церкві. Такі дії назвали порушенням церковних канонів, адже вони загрожують розколом світового православ'я. Що відбувається в житті церкви? Цим питанням сьогодні переймаються мільйони вірян. Напередодні ми записали ексклюзивне інтерв'ю з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм, предстоятелем Української православної церкви. Причини багатьох проблем він бачить у тому, що деякі священнослужителі почали займатися політикою і забули про справжню місію церкви об'єднувати людей та вести їх до Бога. Сьогодні нас затягають у формат політичної партії. Щоб ми були політичної партії, як рівнозначної політичній партії, би, ну, нам була указка указ, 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 не Христос нам керував, а хтось інший, якісь політики нами керували. Ну, ви знаєте, що якщо я би хотів бути політиком, я би був вже зразу, я би несу одяг, на себе не одягав. я би зразу пішов в політики. Хоча в мене були такі шанси, в молодості були в мене такі шанси, я їх відкинув. А е, одівши духовні одежі, я повинен піклуватися по духовне і робити духовне. А ті люди, які відділи на себе ряси і займаються активною політикою, всі геополітичні всякі плани, це просто ну, нечесні, які не змогли бути настоящими політиками, а просто зробили себе якихось таких перевертнів, щоб через свій духовний образ. До себе увагу людську притягувати. О, це нечесно, і не чесно і, не дов, і перед Богом цим людям прийдеться дуже важко відповідати. Ми самостійна церква. І ми то, ті всі атрибути незалежності, які необхідні нам сьогодні для нормального служіння Богові і народові, ми все маємо. У нас є свій сінот, незалежно від кого. У нас є свій Архірейський собор, який незалежний ні від кого. І рішення нашого синоду, Архірейського собору, є кінцеві, і ніхто їх не може оспарювати, не кожна на них накладати вето. У нас є свій церковний суд, який є кінцевою інстанцією. У нас все є своє, у нас економічна незалежність, адміністративна незалежність. тому це були обмежені нашої свободи, яку ми сьогодні маємо. Нам цього не потрібно. Якщо комусь то потрібно, вони вибудовують собі. але нам не потрібно. У нас все є. Є незалежність, є самостійність, є всі е, ті атрибути вільної, вільного життя, які потрібні нам для нашого церковного успішного духовного служіння людям. Те, що ми маємо з Московським патріархатом, маємо духовні зв'язки, молитовні зв'язки, канонічні зв'язки, культурні зв'язки це нормально, це так має бути. Церква не є політична організація, яка сьогодні одного любить, а другого ненавидить, а завтра буде навпаки. Церква всіх любить, ми всіх любимо. Ми любимо і Москву, ми любимо росіян, ми любимо американців, ми любимо африканців, ми любимо азіатів. Усіх ми любимо. У нас немає ворогів. У нас є неприятелі, які противляться нам, але це не є наші вороги. Ми за них молимося. Константинопольський патріархат прислав в Україну двох екзархів своїх, це є антиканонічне, тобто неканонічне дійство Константинопольської церкви. Вона не має права присилати в нашу незалежну церкву своїх легатів, своїх екзархів. Вона ж була колись могутньою церквою, яка охоплювала собою весь цивілізований світ. Вона себе отожотожляла з Візантійської імперією, і Візантійська імперія охоплювала весь цивілізований світ, і церква була теж рівно ну, еквівалентна теж охоплювала весь світ. Але сьогодні Візантійської імперії немає. Вони живуть тільки минулим, і замість тої великої православної держави, яка була Візантія, стала сьогодні державою, яка називається Турція, в якій навіть віри православної немає. Там православних на пальцях можна перерахувати. І вони свою вітчизну, рідну вітчизну довели до такого стану, що вона з православної держави, в держави перетворилася в мусульманську державу. І вони хочуть сьогодні нами командувати і вчити нас, як нам треба жити. Вони ж хочуть, теж нашу Україну довести до такого стану, як вони довели свою Батьківщину. То що не мають ні морального права, ні канонічного права призначати сюди екзархів і вмішуватися в наші справи. Втручання у справи іншої церкви це є антицерковна дія, антиканонічна дія, і це є гріх, а гріх він приводить до розділення людей. Оцей гріх втручання в справи нашої церкви він може породити розкол масштабу світового православної церкви. Ви розумієте, що церква не може жити по стандартам мирського життя. Мирське життя, особливо політичне, там воно змішано з інтригами, всякими обманами, зрадою, там що набор такий набор всякого зла. Церква не може жити такими мірилами, такими нормами. Церква жива заповідями Христовими. У нас є свої методи боротьби зі злом. Це є молитва, це покаяння, це терпіння, це смирення один перед одним і перед Богом. Це є сильна зброя, яка нищить зло. Священник закликаний до того, щоб бути миротворцем. А не бути політиком, який роз'єднує людей. От. І та ідеологія, яка сьогодні ну, пропагується, там, вона не є Божою ідеологією. Тому що цю ідеологію, яку сьогодні ми маємо, особливу мораль, яку сьогодні насаджують у нашому суспільстві, вона стає не християнською, вона стає антихристиянською, водя синові нові правила е, е, легімітація. Е, Однополих шлюбів, абортів, самоубивств і так далі. Ну це є все противне Христу. Бог цього не благословляє людям робити. Церква виконує свою місію. Вона веде людину до Бога. Мене з нагадує людям, що ми всі є творіння Божі, і що нас Бог всіх закликає любити один одного, терпіти один одного і допомагати один одному. І я думаю, що ця церква буде до кінця світа. Не то, що я думаю, я це, це знаю, що, тому що Господь сказав, що врата Адова не одаліють цієї церкви. Я е, хотів би звернутися до всіх. Людей наших вірних, православних нашої церкви. Не бійтеся нічого. Будьте тверді в своїй любові до Бога. Хриніть чистоту святої православної віри, яка є дорогою, яка веде людину до Бога. Любіть один одного, терпіть один одного, допомагайте один одному. Зло минеться. А добро буде жити вічно. Якщо ми будемо все терпіти, жити в любові до всіх і один до одного, то ніяке зло нас не переможе. Бог є Бог сили, а зло сили немає. Живім з Богом і будемо радісні, щасливі і благословенні.